луцьких загальноосвітніх школах відкрили меморіальні дошки 16 загиблим бійцям у зоні АТО. Іменні дошки були розміщені у тих освітніх закладах, де навчалися солдати. Низку порушень виявили у роботі державного комунального підприємства «Луцьктепло» після перевірок, які здійснювала Держфінінспекція за зверненнями представників трудового колективу. Серед найбільших порушень – розтрати коштів через завищення вартості та обсягів виконаних робіт та оренді елітних автівок у фізичних осіб, попри те, що саме підприємство мало інші автомобілі, пишуть волинські новини. Волинська друкарня видала книгу, яка увійшла до 7 найкращих книг про фантастику в Україні. Таку книгу Ярини Каторож під назвою «Алхімія свободи» надрукував видавничий дім «Твердиня», пише «Волиньпост» із посиланням на портал «Буквоїд». Призначили головного лісівника Волинської області. Ним став нині виконуючий обов'язки начальника обласного управління лісового та мисливського господарства Олександр Кватирко. Таке рішення прийняла у Києві конкурсна комісія Держлісагентства минулого тижня. Вчергове волинські прикордонники піймали перевізника бурштину. Цього разу громадянин України намагався перетнути українсько-польський кордон із 5 кілограмами сонячного каменю. Про це повідомляє прес-служба прикордонників. У Луцьку відзначили другу річницю Євромайдану. Понад 300 людей зібралося на театральному майдані міста вшанувати пам'ять Небесної Сотні та загиблих у зоні АТО. Раніше активісти Автомайдану України та самооборони Волині влаштували тематичний автопробіг обласним центром Волині. У Луцьку створили петицію, підписанти якої вимагають цивілізувати розміщення зовнішньої реклами в обласному центрі. Зокрема, пропонують частину рекламних об'єктів замінити на малюнки вуличних художників, пише Волинське агентство розслідувань. Волинь за останній тиждень попрощалася із 2 загиблими бійцями у зоні АТО – Юрієм Ясаном та Валерієм Марценюком. На поховання вчергово прийшли десятки волинян, аби вшанувати повагу до загиблих. Депутати Волинської обласної ради обрали на першій сесії нового голову. Ним став очільник партії «Укроп» на Волині бізнес-партнер Ігоря Коломойського Ігор Палиця.